Безплатний прихисток для військових, яким нікуди повернутися після війни, хочуть створити в Києві ветерани АТО. Вони вже знайшли приміщення та почали ремонт. Волонтери допомагають з будівельними матеріалами та шукають меблі. Як живуть вояки, бачила Ксенія Середа. Ну от ці стіни, плітка положена, потолок, розетки. Зроблені. Сергій із позивним «Тічер» показує кімнати, де вже зроблено ремонт. Стіни обшиті пластиком, встановлена сантехніка, є світло і гаряча вода. У найбільшій кімнаті – телевізор, 4 ліжка, стіл і дитячі малюнки на стінах. Усе це хлопцям дали небайдужі люди. От жінка, я навіть не знаю, як її звуть, чесно. Мені навіть стидно, як признати. Но... Да, вона віддала ось цей телевізор, тому що у неї вдома другий, а цей, говорить, типу, ну, куди він вже? Большой і тяжелий. У помешканні вже облаштовані кухні і дві житлові кімнати, ще дві на капітальному ремонті. Бійці розповідають, хочуть зробити тут безкоштовний хостел для побратимів, які були в АТО. Ідея яка? Зробити ремонт, облагородити все, тобто довести до ума. Любой, навіть просто звичайний воєнслужащий, якому нікуди піти, немає знайомих. Він позвонив, или там как-то там, ну, зв'язався, і йому сказали, як він приїхав. Він може себе постиратися, помитися, віддихнути, перекусити. За дисципліною стежать волонтери. Вони ж забезпечують будівельними матеріалами, допомагають адаптуватися хлопцям у мирному житті. Ой, виховувати їх треба. Я їх спочатку дуже намагалась витягнути з цього підземелля, як я кажу. Бо вони тут зразу як засіли, ну, може вони ще не відійшли. А я все казала, хлопці, не сидіть як кроти тут, кажу, в підвалі, виходьте на вулицю. Приміщення на 110 квадратних метрів допомогли знайти у спілці ветеранів АТО «Перун». Квадратні метри офіційно належать місцевому ЖЕКу. За оренду спілка не платить за умовами соціальної програми. Тепер оформлюють документи, щоб хлопців не вигнали з приміщення. Подали заявлення главі адміністрації, він дав добро. Прошли, как это называется, экспертная оценка, получили заключение экспертизы. И потом это заключение экспертизы, оно через район направляется в КМДА, которая его утверждает. То есть дадут добро, потом, соответственно, выделится это помещение. Доки ж офіційного рішення немає, ніхто не дає гарантії, що хлопців не виженуть на вулицю. Самі ж бійці вірять, що їхні плани втіляться в життя і вже планують, як облаштують хостел. Здесь, ну, здесь либо будет жить двоє людей, которые будут, ну, то есть находиться здесь постоянно. Ну, то есть как коменданты там туда-сюда, которые будут, ну, смотреть за сохранностью данного, ну, содержать его в порядке, дисциплину. И либо, ну, либо что-нибудь придумаем, либо будет там, не знаю, комната какого-то релакса. Ксения Середа, Юрій Анісімов, Олександр Самойлов. Новини на Першому.